Вітам, вітам на моєму каналі. І розмовляємо дійсно о малярстві, о творчості. Тут на стіні вісить образ, намальований шпахлею на полотні 40 на 50 і намальований олійними фарбами в стилі, ну, якщо можна так повідомити, стиль Афремова. Але прошу побачити, я тут додала кришталки Сваровського. Там, де світло, є відбиття світла. Так трошки видно, але не дуже. На дуже ліпі видать ті кришталки. Ну і дуже цікаво. Ніктужим дуже подобається. І так, образ намальований на блейтрамі 40 на 50 олійними фарбами в стилю такими мазками, як мозаїка Єфремова, в стилю Єфремова, камузінька тиха, в стилю Єфремова з кришталами Сваровського. Ну, криштали Сваровського, то я вже беру під знаком питання, справділа, і мені видається, що вони своїм бляском затмівають олійну фарбу. Також не вім, чи буду далі континувати образи з кришталами Сваровського. Забачимо. Розмовляємо о творчості, розмовляємо о малярстві, а може, především о творчості, о творчому подійстю в життю. Видається, Чехов повідав, що той, хто позна ейфорію, то учуття творчості, то пізній цілий час хоче то учуття знов відчуття, шука, ну, то як наркотик. Творить ми повинні, ліпі творить цьогодення, навіть наше звикле життя, щоб воно було цікавше, комфортніше, цікавше і давало нам сатисфакцію, раз цікавше. Творення не тільки в образах, як я мовлю, творення в себе, для того, що ну, життя нестети, наше оточення, наші близькі, především близькі люди потребують того, щоб ми достосовувались в життю, достосовувались в реляції з ними. І ми повинні цілий час над тим працювати. Навіть я жалію ж мамою за рамюгами дуже дуже ляд. Але не хоче повідати, стоп, юж маєш дуже ляд, юж є наймири дуже, слухай, відпочивай. Ні-ні-ні. Як для мене, очевидно, може, то не для кожного, відпочивання, самоотпочивання юж не так і цікаве, як творення. Ну, теж не любив дуже моцно, як то мовить, працювати, щоб було то тяжко фізично, ну, не стати я єстем така, але кренчиться цілий час любив, щоб мені то теж доставало сатисфакції, щоб то приносило зиски які в реляціях з людьми, в моєму задоволенні, ну, а може і зиски, дінки которым я могла би існіти в таким життю, матеріальним життю. І зараз я намавив, забачимо на моїх фільміках, намавив моєго менша, який він це такий спокійний, він це такий, як то повідати, земський, ніж я. Слухай, давай разом спробуємо творити. Зафасонувалась Інстаграмом, отворила навіть своє конто Людмила Циганкова в Інстаграмі, аккаунт конта. Ну, але хоче, щоб ми разом з меншим щось там творили. А може і каму доланчимо, так комуся, нашого піска, а може цікаве життя. Забачимо.
Также мы, другие, творимо не только на образах, творимо своим життю, творимо собом, творимо, жеби тешиться, жеби жить, своє задоволення. Всього доброго. До відзвіту.